Це наші спільні сни. Славу прич українці. А знаєте ви, космо ми? Ми живемо на малому планету. У вашому ж урбаному світу. Добре. Самі ілі унизу. А ми змогли. Я сам біла сумчиця. А я сам біла вуч. А я сам білензок і увік ми сусніші бик. Я сам білий. Волосся забавляти. Але при цьому волосся добре у нас не.